Коли ми приїхали сюди, сказали, що будемо відновлювати міст для проїзду автомобільного транспорту. Люди дуже сильно здивувалися, зраділи і дуже позитивно налаштовані люди, що ми тут зробили їм проїзд. Для нас це дуже важливо, тому що в нас це єдина магістраль, яка виводить на трасу. Це найкоротший шлях до міста Миколаєва. Це доставка продуктів харчування, скора медицинська допомога, пожарна. Ну і взагалі в нас майже 95% населення працює в місті Миколаєва. Саме найзручніше і швидше добратися до Миколаєва через наш міст. Та й взагалі в нас сусіднє село теж у нас до лікарні. Пішохідна доступність, і машинами люди приїжджають до сімейних лікарів. Цей міст з'єднує 20 населених пунктів, рух людей дуже великий, потік людей тут ми зауважили, що їздить маршрутка, яка привозить людей до моста, вони переходять цей міст, пересідають в іншу маршрутку і їдуть далі за своїми потребами. Тимчасовий тільки пішохідний перехід, все. Проїжджої частини немає. Найближчий проїзд через місто Миколаїв, який має близько 70 кілометрів в об'їзд. Зараз ми провели роботу по занурюванню паль, берегових опор. Унікальність в тому, що ми стикнулися з проблемою слабких ґрунтів в цьому місті, і нам доводиться нарощувати дерев'яні палі. Тому їхня довжина не 9 метрів, так як ми привозимо стандартні, забиваємо, ми нарощуємо, і виходить, у нас довжина палі, яка заходить в землю, має 17 метрів для надійності опори. Приїхали нам металеві балки, ми проводимо розгрузку даних балок, які будуть встановлюватись на проїжджу частину моста. Те, що робиться, це дуже швидко і на коротші терміни, це видно на очі, це спостерігають жителі села. Вони здивовані тим, що це відбувається у них на очах і дуже швидко. Населення допомагає, що там потрібно. Органи місцевого самоврядування теж долучаються до цього. Хочеться і хлопцям, щоб у них все було. Дуже вдячні за цю роботу, яка проводиться для нас, жителів. Велика подяка Державній службі транспорту, що так швидко, в короткий час зібралися і почали виконувати ці масштабні, дуже великі роботи. Ну, переможного миру нам всім! Все буде Україна!